Вітаю нашого гостя. Це політичний оглядач Юрій Ситник. Доброго вечора, пане Юрію. Доброго вечора. Ключове питання – українські політв'язні, ситуація, яка є зараз, зокрема, з Олегом Сенцовим, за яким весь світ, за якого бореться, власне, але реакції зі сторони російської влади немає. Що буде далі і хто ще має втрутитися для того, аби Путін зрозумів, що, власне, українці важливі світу і за них готові боротися? Бачите, нас взагалі наші політв'язні, яких називають, чи можна назвати по-різному, політичні в'язні і військові в'язні. Так, тому що причина їхнього в'язнення – це ті військові дії, які ведуться на територію країни на Донбасі, це і анексія Криму. Тому, власне, термін політв'язні, він такий теж умовний. Але бранці Кремля. Бранці Кремля, так. Ми знаємо, що коли подібні речі відбуваються, трапляються з громадянами інших країн, це дуже бурхлива реакція, це є певні рішення, які приймають держави, тобто уряди держав, це є певні санкції, які застосовуються. Найбільш такі очевидні, які мали би бути застосовані при наявності так званих політв'язнів, це принаймні контроль кордонів, це принаймні візовий режим. Натомість в нас навіть немає точної кількості. Якщо відкриєте Вікіпедію, то там побачите, що засуджених зараз налічується 22 людей, які там є зазначені. Ну так, але, власне, є військові чоловік, і та, повідомляють про якомога більшу кількість поліцейських. 55 чоловік, які ніби над якими зараз ідуть процеси. Є якісь звільнення. Натомість, попередній омбудсмен в січні 2017 року заявила про те, що насправді більше 5 тисяч таких ув'язнень. 5 тисяч. Це при тому, що в грудні була озвучена цифра 2 тисячі. Розумієте, я про те, що такі речі, вони вимагають, принаймні розуміння, обліку, контролю, тобто за що за людина засуджена. Є, от ми дивимося, там боєць УНА ОНСО, який на прізвище Малафеєв, якого затримали при перетині десь кордону, і невідомо по якій статті він отримує 24,5 роки. 24,5 роки ув'язнення. За що? Тобто держава повинна знати, тобто така інформація має бути публічною, зрозумілою, списки мають бути оприлюднені, вони повинні, з ними повинна вестися якась робота, має бути онлайн-доступ. А в нас таке враження, що це питання віддано на відкуп політикам і стало просто предметом політичних торгів. Зараз пропоную послухати про гроші, які Україна готова виділяти родинам політв'язнів. Дуже важко уявити собі, що ми в 21 столітті маємо сьогодні такий статус, проблему світового масштабу, я би сказав. Як з одного боку війна, а з іншого боку поняття політичні в'язні. Українські громадяни знаходяться в в'язницях Кремля, фактично, як політичні в'язні. І нам теж їх потрібно підтримувати, і ми приймемо сьогодні рішення про підтримку родин політичних в'язнів і виділимо кожній родині по 100 тисяч гривень. В тих умовах, в яких опинилися родини українських політв'язнів, цих 100 тисяч, це що? Це, знаєте, це таке невідчіпне. Як кажуть, є такий вислів, невідчіпне. От дали для того, щоб показати, от ми дбаємо. А знову ж таки повертаємося до попереднього. А скільком дали з тих всіх, які потребують? А скільки насправді потребують? Тобто я, на жаль, знаючи про те, що у нас сьогодні буде розмова про політв'язнів, я спробував знайти якісь систематизовані дані, їх немає. От, і це дуже прикро, тому що я вже не кажу про те, що, на жаль, в наших реаліях навіть на питанні допомоги таким сім'ям будуть зловживання, як вони в нас, на превеликий жаль, трапляються в навіть таких найболючіших питаннях. З тієї інформації, яка є в інтернеті, яку я знайшов, готуючись до ефіру, що, власне, про долю українських політв'язнів українське МЗС надіслало до МЗС Росії щонайменше чи орієнтовно 300 нот. Так? Тобто це таке поняття дипломатичне, як нота. Наскільки це є вагомим впливом, мало би бути вагомим впливом для сторони Російської Федерації, якщо інша країна надсилає таку кількість дипломатичних нот упродовж цих 2 чи 3 років? Розумієте, в нас дипломатичні ноти – це одне, а договір про дружбу, співпрацю з Російською Федерацією, який чинений на нинішній день, це зовсім інакше. І, власне, коли в нас в державі немає цілісної позиції, з одного боку є риторика, яка стосується Росії і назва країна-агресор, агресія Росії і так далі, яка в нас вже навіть перейшла в законодавче поле, а з іншого боку в нас є мир і дружба, чинний договір, у нас процвітає російський бізнес, розвиваються російські банки. І тому в такій ситуації говорити про дієві заходи, коли в нас навіть немає реальних санкцій щодо російського бізнесу, який працює в Україні, мені здається, це знову ж таки показники роботи. Відзвітувалися, направили 300 нот, і що?
результату немає. Пані Денісова, яка та відповідає зараз, є уповноваженою президента з прав людини, яка відповідає за бранців також, зі своєю роботою, власне, по поверненню бранців додому на територію України, вона справляється чи не справляється? Принаймні за той термін, відколи вона вже призначена? Не видно її роботи, власне, як системної роботи. Ми бачимо якісь рухи, ми бачимо критику, в тому числі критику попередньої команди, які говорять про те, що ця людина не надається на ту посаду. Ми знаємо про дуже багато, скажімо так, люстраційних моментів, які стосувалися особи самої Денісової, і не до кінця зрозуміло, власне, завдяки яким професійним критеріям вона зайняла цю посаду. І ще одне питання, десь, можливо, більш глобальне, але мінські домовленості, на які всі, власне, до яких всі там схиляються, так, але вони не працюють, про це заявляють всі політичні експерти, які про це говорять, і повернення до будапештського формату перемовин. Якщо ви повернулися до будапештського формату перемовин, цей формат передбачає взагалі хоча б якесь питання, яке відноситься до бранців Кремля, яких ми сьогодні обговорюємо? Розумієте, цей формат, він мав би бути найпершим, тобто першою міжнародною, скажімо, ініціативою України, коли почалися всі ці події в Криму, в Донбасі і так далі. Тому що гарантами, згідно Будапештського меморандуму, була Британія, Сполучені Штати Америки і Росія. Тобто, коли один з гарантів порушує, то найперше, хто має втрутитись? Ну, логічно, що двоє інших гарантів, так, тим паче, це є світові лідери. Натомість нас чомусь перевели, це формат Мінських угод, і я, ну, не заради самореклами, але буквально з першого дня я писав про те, що ці угоди є нікчемні. Вони нікчемні по своїй суті, тому що ми подивимося, по-перше, їх немає. Ви бачили Мінську угоду? Ні. Ми знаємо, що документ є план на виконання Мінських угод. Так називається цей документ. І оцей документ, план на виконання Мінських угод, яких ніхто не бачив, підписала пенсіонер Кучма, пані Телявіні, яка в 2008 році заявила, що Грузія напала на Росію, це євродепутат. Плотницький Захарченко, невідомо хто, і посол Росії, та якби країна-агресора Зураву. Ну, про що ми говоримо? Хто це? Хто ці високі сторони, що домовилися? Як цей документ можна визнавати дієвим документом міжнародній поліції, коли він жодного відношення до міжнародного права не має? Тобто, аби незаконно ув'язані, хоча б мали якусь надію на повернення до України, формат перемовин, принаймні, так, якщо формат, про це говоримо, треба міняти. Формат зовнішньої політики, акцент мають бути зміщені, тому що є документ, на який можна опиратися, який був підписаний. А якщо ми говоримо про те, що меморандум – це не документ, бо й такі думки звучать, ну тоді в нас взагалі тоді немає документів міжнародної поліції, тоді в нас немає міжнародного права як такого. Вчора в цій студії ми піднімали іншу тему – це вибори 2019 року і те, як політики будуть спекулювати темою миру на сході України. Але я так розумію, що тема бранців Кремля – це теж буде десь важлива, так, для політиків, жаль. Важливий аспект. В цьому контексті виборцям що треба розуміти? Тобто, якщо політик каже, що якщо я прийду до влади, я поверну та всіх незаконно ув'язаних з Росії додому. Вірити цьому треба чи не треба, якщо за цей час нам не вдалося повернути, якщо і вдалося, то дуже маленьку кількість. Виборцям людей потрібно аналізувати і читати. Ну, я наведу приклад. Так, в двох чи трьох інтерв'ю генерал-лейтенант Юрій Думанський, підписант одного з протоколів Мінську-1, заявив, що був підписаний протокол з нашого боку Думанським, з іншого боку, з боку Росії Зурабовим, де передбачалося обмін всіх на всіх військовополонених. І по тому протоколу особисто генерал Думанський стверджує, що було обміняно 2000 наших бійців, які були, і громадянських осіб, які були захоплені в полон Росію. Перший обмін – це було 10 російських десантників на 500 наших бійців, які після Іловайська опинилися десь в Ростові-на-Дону. І потім цей протокол, він десь загубився. Тобто, фактично, в Мінськ-1 був зупинений, незрозуміло як. Я до того це веду, що для того, щоб розуміти, хто на цьому спекулює, а хто реально займається визволенням військовополонених, хто робить якісь конкретні дії, це треба аналізувати. Тому що в політичній риториці це буде всі, починаючи від Ляшка, який буде розповідати, як він визволяв військовополонених, закінчуючи, ну, думаю, що кожен з кандидатів, який буде десь причетний до тої справи. Готуємося до виборів, віримо в те, що принаймні доля українських, так, полонених, які нині перебувають на території Російської Федерації, буде важливою нашій владі, зможемо щось зробити, аби сім'ї повернули тих, кого люблять. Юрій Ситник, політичний оглядач, наш гість сьогодні, ми говорили про бранців Кремля. Скільки їх є, на жаль, точна цифра нам невідома, але всі ми знаємо, що їх чекають вдома.